деякі гравці вже грали в нашій команді, деякі ще не грали. Зробили колектив більш опори на місцевих. Так само зараз тренуємо дітей, щоб вони вже зміняли наш склад команди. Два гравця у нас грали за кордоном. Федоренко Дмитро грав у Франції, Полесюк Юрій грав в Азербайджані, і Ярік, це наш легіонер, і Ярослав Заїка, він по чемпіонатам України в Суперлізі грав. Тобто досить таких укріпилися гравцями, котрі вже більш з опитом.